Ну, добрий, добрий вечір вже. Так. Ну, ви дійсно унікальна людина, тому що зустріти іранця, який розмовляє вільно на українською мовою, українською мовою, використовує і багато ви читаєте, пишете українською мовою, інтерв'ю берете українською мовою, ну, все робите українською мовою. Я з вами поспілкувався до ефіру і почув, що, ну, можливо, ви навіть краще, ніж я, розмовляю українською мовою, тому що російська мова – це рідна моя мова, а ви принципово вчилися українською мовою. Так, як розумію, ви вчилися в Києві. Так, так, так. Коли це було і який інститут закінчили? 10 років тому я приїхав до Києва за навчання і перший тиждень сказали мені, що треба вчитись українську мову. А я сказав, ні, я не хочу, я хочу російську мову. Сказали, добре, тиждень просто йди до пару, потім візьми. А коли трохи більше бідійсько познайомився за цією мовою, ви знаєте, українська мова – співуча мова. І дуже гарна мова. Да, мелодійна. Мелодійна, так. І перше місце у світі, я знаю, італійська мова, і друге місце – українська мова. І мені дуже подобається, тому що більше підходить на перську мову, більше, і продовжував. Це дуже-дуже гарно. І зараз ви фактично працюєте як журналіст, так? Так, я зараз кореспондент, так, іранський телеканал в Україні. Ну, і журналіст. Взагалі, цікавляться українці Іраном, перською культурою, тому що ваша культура унікальна. Зараз ми багато речей поклали, які прямо або косвенно відносяться саме до вашої культури. От українців є зараз інтерес до іранської культури? Це розуміють вони взагалі відмінність вашої культури від інших, арабських культур тощо? Так. Ви знаєте, в Україні, слава Богу, що я бачив, по-перше, майже 99%, ну, мабуть, трохи побільше цифри. Ну, да, да. Так. Вони можуть писати, читати. Так. Це дуже добре. Да. І що означає? Означає, вони хочуть більше знати про різну культуру. І освіта дуже добра. Але, на жаль, я не знаю, мабуть, через наш бок, мабуть, добре не рекламували, не показали Іран. Тому, коли інформації нема, а що ви можете робити? Да. Звідки можете знайти? Є, так, розумієте? Так. Тому мало людей знають про Іран в Україні. Про сучасний Іран, про персійську культуру. Так, так. Але хто знає про це, я декілька разів сам взяв інтерв'ю з студенти, що вивчали перську мову. Так. Їм дуже подобається, їм кажуть, ми дуже любимо Ірану. Чому? Тому що вони дійсно знають про Іран. Тому так, нам треба більше показати в Україні, що перську культуру, да, перська культура, так, тому що ми схожі. Так, схоже. От стосовно схожості, я був в Таджикистані двічі. На жаль, не був в Ірані, але був двічі в Таджикистані. І я до свого візиту до Таджикистану не знав, що ваша культура, да, перська, вона фактично є основою в багатьох питаннях таджикської культури, стосовно історії, стосовно там кухні, стосовно мови таджикської. Да? Коли я краще дізнав, ну, пізнав вже Таджикистан, була в мене подорож до Бадахшану, це границя із Афганістаном, а там вже фактично афганці, але також розмовляють дарі. Це також частина, ну, не частина, фактично діалект персидської мови. Чому ця мова фарсі, от вона вплинула на інші народи, на інші культури? Чому вона є фактичною основою для комунікації от в цьому регіоні? Я не кажу про цей район, я трохи більше глибоко кажу. Так, так. По-перше, перська мова, перська імперія, перська мова – це індоєвропейська мова. Так, так. Мова. Тому це починається, ну, і теж культура. Ми знаємо про арійську культуру. Так. Яка була на Україні також. Так. Якщо не вважаємо, що арійська племена і просто кажемо арійська культура, ця арійська культура починається з Індії, Персії, Україна, центр Україна і до Європи. Так. Тому це перська мова, це велика зона була, розумієте? Це якщо ви читаєте про перську мову і знаєте, скільки зон перської мови,
ви знаєте, чому впливав на багато так, країн. Просто зараз, ну, звичайно, це велика імперія була, і зараз розділили декілька багато країн, тому це 100% культура ніколи не помирає. Завжди впливає. Так, це так. Я от знаю, що в Києві є цікавий такий ресторан «Хаям». Так. Це ресторан саме присвячений кухні. Да? Я до своєї подорожі до Таджикистану не знав культуру і кухню Ірану, і перську взагалі кухню, це, якщо можливо так сказати. Але в Таджикистані є узбекські, таджикські, є іранські також блюда. От в ресторані «Хаям» я побачив, що іранська кухня, вона надзвичайно багата. Тобто є багато страв із рису, багато страв якихось із овощей, да, фактично. Я так розумію, що оця традиційність культур, страви, да, вона також зараз в сучасному Ірані присутня, так? Так. І які головні є страви, наприклад, улюбленіші? У нас є різні страви, так? Наприклад, кебаб. Да. Ну, кебаб – це з м'ясом. Так, да. М'ясо і курку – це джуже кебаб називається. І є страви іранські традиційні, як хорещ називається. Різні хорещ у нас є, так. Різні хорещі. Тому різні страви у нас є. І дуже смачно. Я коли був в Дубаї, порадую вас, що 100%. Так, я вже багато кустував раз. Я коли був в Дубаї, то ну, взагалі це Дубай це унікальний хаб такий, я розумію, міжкультурний, да? І будь-яка людина, яка була в Дубаї, зустрічала багато іранців. Іранських торговців, іранських купців, іранських, ну, там все, бізнесменів. Тобто, фактично, от перська культура, вона присутня також в арабському світі, да? І я побачив шафран. Я, ну, як і вже дізнався пізніше, шафран дуже популярний. Фактично він експортується із Ірану до багатьох країн, у тому числі і Арабії. Чому шафран такий важливий? Де ви його використовуєте? Зараз. Ви знаєте, коли ми кажемо різні страви, то, звичайно, це теж потрібно різні спеції. Так? Так. Шафран чому дуже популярний? По-перше, кажуть, якісь, як золота. Так, золото. Так, золото, так. Ну, думаю, що він... Так, як нафта, так, як нафта, це теж так. Дуже популярні, тому що скрізь не росте. І коли мало, звичайно, це популярно. Розумієте, відомо. Так, да, от я знаю, що сучасний Іран, в нього фактично сільське господарство значною мірою автономно. Тобто, я знаю, є чай іранський, арбуз іранський, фініки навіть, якщо ми купуємо фініки, в Україні, найбільш дешеві фініки – це іранські. Тому вони дуже популярні. І от як вдалося Ірану фактично зробити сільське господарство от, дуже розвиненим у різних напрямках? Тобто, якщо ми говоримо там про Киргизстан або про там інші країни Центральної Азії, то там є, ну, переважно там рис, наприклад, да, або там хлопок, щось. В Ірані фактично все є. Як вдалося сучасному Ірану зробити таку економіку? І мати власні продукти, так ще їх експортувати в інші країни? Ви знаєте, у нас є різні клімат, так? І різна погода. І є, я що, ну, це не статистика, але, ну, я знаю, дві країни у світі є 4 сезон. Так, завжди. Цікаво. Так. Це Іран і, якщо не помиляю, це Америка теж. Коли є зима, ви можете на південному Ірану може плавати на пісні залі. Так? Ага, да, да. Там є Каспійське море, там холодно. У нас є райони, азербайджанський район і Курдистан, там гори, там дуже холодно, сніг і мінус 30, ну, такого. Одразу ви можете політати до, наприклад, Кіш, або біля Персійських залів можете ну, сидіти біля мере, розумієте? Тому це допомагає, що
різні культури, так, різні, так, так. А де різні продукти, різні які речі. Який регіон є центром сільського господарства? Який район? Північ? От, ну, де є дійсно центр сільського господарства? У нас південь, тобто Одеська, mm-hmm. Ніколаївська, Херсонська області. Mm-hmm. Які райони вирання центром сільського господарства? Або це залежить від відповідного Хузестан, Хузестан. Хузестан, там є нафта, газа, mm-hmm, так. Mm-hmm. Ну, я не можу сказати, який центр, тому що всі, як золоті, всі райони, у нас все своє, ну, спеціалі, своє речі, своє продукти, своє сувеніри. Тому не можна сказати, який район краще або це. Всі мають своє речі і разом складають, називається Іран. Іранський. Ну, да, це так і є, дуже, так. Дуже цікаве пояснення. А якщо брати от аспект, наприклад, туризму. Багато туристів приїжджає до Ірану зараз із різних країн? А взагалі? Західній Європі так. Uh-huh. Вони приїдуть, навіть з Америку теж приїдуть. Uh-huh. Uh-huh. Тому що зараз, якщо порівнюєте з іншими країнами, так. Там дешево і все є. Навіть я подивився на YouTube, це uh-huh. дуже цікаво, який американець турист. Uh-huh. Він приїхав до Ірану. Він просто показав, Боже, бачите, тут бутерброд такий великий, дуже дешево, це дуже добре. Дуже... Uh-huh. І туристів зараз набагато більше. Uh-huh. Але, ви знаєте, на жаль, на західній засобі масової інформації uh-huh. є пропаганда проти uh-huh. Ірану. Uh-huh. Uh-huh. Якщо ви можете читати новини кожен день, так? Uh-huh. Найбезпечніші країни у Західній Азії uh-huh. – це Іран. Uh-huh. Де? Біля навколо нас. Афганістан, Пакистан, Ірак, Азербайджан, Туреччина. Найбезпечніша країна – це Іран. Uh-huh. Але, на жаль, це пропаганда проти нас, і тому люди бояться. А чи відчуваєте ви потрібність в тому, щоб більше інформації давати от українцям стосовно перської культури, стосовно перської кухні? Якихось позитивних речей в іранській культурі. Чи відчуваєте ви таку потрібність в Україні? Тобто більше інформації потрібно давати? 100%. По-перше, на жаль, ми, іранці теж, ми не знаємо про один одного. Угу. Це погано. Чому? Тому що якщо читаємо історію, нашу історію, ми дуже близькі. По-перше, у нас взагалі були функції на історії одне саме. Угу. Чому? Ми були міст між Європа і Азією. А ви теж були міст між російська і європейська uh-huh. країна. Так? Тому ми такі люди, що приймаємо культуру і впливаємо культуру. Uh-huh. Uh-huh. Якщо ви бачите, я іноземець, так? Так. Я гуляю в Києві, ну, видно, я іноземець. Всі поважають. Всі приймають. Так, неважливо, ти мусульмани, євреї або християни. Неважливо. Тому що люди такі в Україні і теж в Ірані добрі, теплі. Uh-huh. Розумієте? Але, на жаль, ми не знаємо про один одного. Uh-huh. В Ірані теж багато людей ще не знають. Україна – це інша країна. Де це не Росія. Знаходиться. Так. Інша мова, інша культура, інша традиція. Розумієте? А інформація між нами, на жаль, дуже мало, тому люди не знають про Україну в Ірані і в Україні не знають про Іран. А вас часто запрошують на телеефіри в Україні, наприклад, якісь телевізійні ефіри, телеканали? Ну, іноді так. Іноді так. Я журналіст, я мало дам інтерв'ю. Я сам візьму інтерв'ю. Ну, так. Ну, взагалі, ваші рекомендації стосовно культури і взагалі українцям – позитивні. Тобто треба їхати, треба вивчати, треба спілкуватися, дізнаватися і більше знати от про шафран, про арабський побут, про перський побут. Да. Тому що чому арабський, я обумовився? Тому що от цей шатра, як його називають, мені продав іранець. Іранець. І він почав мені розповідати про це, що це от рис, це чай, розумієте? Іранець. Тобто я купував в Дубаї. Чай іранський, якась одежа. Тобто дуже багато інтересних аспектів. Я думаю, що українцям буде цікаво. Звичайно, це, ви знаєте, це важливо. Слава Богу, зараз у нас хороший посоль і частина культура у нас. Нам треба більше показати українською, ну, українською, так?
що де Іран, де розташовані, взагалі, що є. Ну, і покажемо, що Іран безпечно для туристів, тому що це є, це дійсно. Якщо один раз хто, як іноземець, прийде до Ірану, розумієте, уже розумієш, так, Іран це цікаво, і за один тиждень теж не можна гуляти. Ну, так, це так. Велика країна, стародавна країна, різне місто. Ви знаєте, ви можете, наприклад, в район Парс, ну, місто Шіраз. Так. Ви можете там подивитись будинок, як Пасаргат. Так, це я розмовляю про 3000 років тому, 2500 дуже років стара, тому. Стара. Так? І потім трохи далі місто Есфаган. Так? Це центральна ісламська цивілізація у світі. Розумієте? Ви можете подивитись там, яке мистецтво, як гарно. Там є якісь мечеті, це дуже гарно, розумієте, стародавні мечеті, і просто треба більше, ну, дати інформації людей. Ну, ми от саме це і даємо. Так, так, так. Дякуємо вам. Дякую вам. Теж. Я певний, що ми з вами поспілкуємося, і ми зробимо якусь подорож до Ірану. Іншалла.